Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 березня. Сьогодні у випуску. Всі на толоку. Місячник благоустрою триватиме у Сумах з 25 березня по 22 квітня. Свято натхнення та рими. 21 березня відзначають Всесвітній день поезії. Альпінізм як спосіб життя. Сумському клубу «Абалаківець» виповнюється 56 років. Місячник благоустрою триватиме у Сумах з 25 березня по 22 квітня. З цього питання міський голова провів розширену нараду із керівниками структурних підрозділів міськради, обслуговуючих організацій і представниками ОСББ. Загальноміський місячник благоустрою розпочнеться вже у понеділок. За належний санітарний стан та озеленення міста відповідатиме департамент інфраструктури. Житловий фонд активно приймає і всі організації, які повинні бути організовані департаментом інфраструктури, повинні приймати активну участь. Берете самі в руки все, що у вас є, працівники і вперед. Прибирання у дитячому парку «Казка» покладають на КП «Суми Комунінвест». За майже 300 зупинок громадського транспорту парк Басівський і територію навколо озера Чеха відповідає КП «Паркінг». Що стосується вашої роботи по наведенню порядку на території біля озеру Чеха. Завжди політичні партії, громадські організації приймають участь. Там є закріплені території. Я прошу, звертаю вашу увагу на співпрацю. Сьогодні зверніться, будь ласка, до них, тому що вони можуть це робити самі. Прибиранням сміття на дорогах займатиметься КП «Шлях Рембуд». Прийшов час вже збирати каміння. Збирайте там, де розкидали. Цілі кучі сьогодні по місту. Зрозуміло? Так. Зібрані рослинні відходи відвозитимуть на зелений полігон, а тверді – на полігон у Великому Бобрику. Щодо останнього, говорить міський голова, вже існує проєкт будівництва сортувальної лінії із переробкою відходів. 80 мільйонів весь проєкт. Єдине, що його ми зробимо не за один рік, але перше – це будівництво лінії, ангару і сортування. На листя, на траву і на гілки, і все інше дерево, яке можна переробити на щепу. Перша черга фінансування – 20 мільйонів. В міністерство ми направлені, порозуміння там є і попереднє узгодження вже є. Коли розпочнемо робити, я думаю, що мінімум в цьому році ми повинні підготувати площадку, відновити водопостачання там і електрику. З 18 по 20 квітня пройдуть загальноміські толоки, долучитися до яких запрошують усіх сумчан. Щодо місячника благоустрою, завершити його мають до Великодніх свят 22 квітня. Тоня Брозеленко, Євген Сердюк, АТВ. Пенсії перерахували, але грошей все одно не вистачає. У березні українці отримали індексовані виплати. Чи достатній їх рівень і на що вистачає оновлених пенсій, ми спитали у сумчан. У березні отримали вже індексовані пенсії, розповідають сумчани, але коштів однак не вистачає. Пішов я в 83-му году на пенсію. Получав я 120 пенсію. Я можу їсти з ніг до голови і ще неділю замочувати. О. А зараз я підсчитав, щоб оте купити, що я за 120, те, зараз треба мені 15-17 тисяч. От і розсуждайте тепер, що це за пенсія. А оце подачки дають, оце там добавки. Сотню. Що таке ще сотня? Це так, на цю кісточку тобі, на цю кісточку. Я йшла на групу ще при совєтській владі, конце, якраз перед тим. У мене була пенсія 132. Саме максимальна. Тобто і зарплата була нормальна, все, і ми тоді жили. А зараз? Я не можу, от пішла, ось прокалююсь, ось дівчаткам розказую. Я 3 лікарства купила, 800 рублей віддала. Ну хіба це можна? Вони і додають навіть невірно, не так, як положено по формулі, як кожен рік повинні правильно пересчитати по середній зарплаті у по Україні, а вони беруть якісь там індекси, якісь щось таке попридумують, аби грошей оставити більше на другі їхні діла. З 2014 року розмір середньої пенсії збільшився майже на 75%, говорять депутати обласної ради. Натомість ціни виросли вдвічі. Як наслідок, 40% пенсіонерів знаходяться за межею бідності. Сегодня, к большому сожалению, украинские пенсионеры самые нищие в Европе. Это люди, которые строили нашу страну в послевоенное время, возрождали экономику, поднимали производство, сельское хозяйство. Они остались сегодня ненужными никому. Их сделали беззащитными и униженными. Власть сегодня их поставила на колени своей неэффективной социальной политикой. У березні та квітні перед виборами майже 2 мільйони пенсіонерів отримують одноразову додаткову виплату – 1200 гривень. Перерахунок і виплата оминуть держслужбовців, отримувачів соціальних виплат та військових пенсіонерів. Пенсії останніх за рішенням уряду зростатимуть поетапно. Перше підвищення пішло 50% в 2018 році, 25% пошло в этом году и 25% пойдет в 2020 году. Но давайте сравним цены, которые были сегодня и которые были в 2018 году. А какие цены будут в 2020 году? Нынешняя власть сэкономила на одном пенсионере в месяц более 2000 гривен. А если сравнить на уровне Украины, это 540 тысяч пенсионеров военных, то сумма за 2018-2019 год это примерно 12-13 миллиардов гривен. Наши люди мудрые, они придут 31-го, и они будут голосовать за будущее своей страны. Аліна Рудакова, Андрій Чишенко, АТВ. Два тижні замість 4 годин. Вантажівки із матеріалами для компанії «Вултекс-С» не можуть пройти митне оформлення. Через проблеми на митниці колишня суконна фабрика несе збитки і змушена зупинити виробництво. Обурені працівники прийшли за поясненнями до митного посту. Про результати далі. Компанія «Вултекс-С», колишня суконна фабрика, розміщує виробничі потужності у Сумах і Нижній Сироватці. Підприємство виробляє тканини для форми українських військових, окрім державного, має замовлення з Європи. Але сьогодні вчасно виконати зобов'язання перед замовниками не можуть, матеріали простоюють на митниці. Сейчас на данный момент на территории этого таможенного терминала находится 18 машин, которые приехали на нашу фабрику. Мы их в течение месяца не можем оформить, растаможить. По непонятным нам причинам. Поэтому уже зарплату платить нечем, за электроэнергию платить нечем. Люди собрались задать вопрос таможенникам, когда закончится этот беспредел. Перші машини з турецьким матеріалом стоять на території митного поста «Центральний» з 7 березня. Увесь цей час водії вантажівок живуть в автівках. У ребят покончилось топливо, уже печка працює, холодно же. Іди з каністри на заправку, там кілометр чи два, виїхати тягачом, де розрішають. Ребята вже друг друга там топливо даємо понемножку. От ходимо, платимо гроші, моємося по кафе тут. Все на ісході, гроші, топливо. Стоїмо 14 днів, живемо в машині. Згідно з митним кодексом, оформлення має тривати не більше 4 годин. В Україні взагалі по турецьким товарам працює якась схема контрабандна, там якісь платежі з машини стільки-то, віддільно стільки-то, взятку. Ми в цих схемах не хочемо участвувати, тому у нас постійні проблеми. Поки 18 вантажівок тижнями простоюють, 150 працівників ТОВ «Вултекс-С» залишаються без роботи. Обурені люди приходять до митного поста. На протяжении последней недели мы не можем получить сырье для работы, ткань для переработки. Соответственно, вся цепочка останавливается. Люди остаются без работы, а в наше время, вы же понимаете, остаться без работы, то есть без средств существования. До людей ніхто не виходить, тож рушають шукати керівництво. На совещании руководство митниці. А хто виконує обов'язки в його отсутствии? З ким можна поговорити? Ну как, только начальник исполняет обязанности. Только с ним, да? Только с ним. Люди йдуть до сумської митниці ДФС. На зустріч з керівником пускають лише одного представника компанії. Ніякого я відповіді не отримав. Я так зрозумів, що все це буде продовжуватися і далі. Чому вантаж затримують вже кілька тижнів, намагається з'ясувати юрист компанії. Говорить, звертався до митників міста, області і ДФС України. Порушення процедури полягає в тому, що у 4-годинний термін, відповідно до Митного кодексу України, ми повинні отримати відповідь від митників. Ця відповідь може бути або оформлення декларації і відповідне розмитнення вантажу, або ж потреба якихось додаткових документів або ж відмова, картка відмови. Але наразі жодних взагалі пояснень немає. Наші декларації значаться у роботі, і є декларації, які у роботі вже більше 3 тижнів. Із таким ставленням працівники ТОВ «Вултекс-С» не погоджуються, тому виходять на дорогу. За годину таки вдається поговорити з керівником митного поста «Центральний». От, смотрите, от конкретно по декларації, бачите, от це 8157. Вона подана, прийнята 7.03, 18.46. Інспектор Капулюк. Проведені всі мероприятия, які можливі. Акт догляда проверено. На каком основании она до сих пор не оформлена? И нет ни карточки отказа, ни решения никакого. Ну, сколько еще надо времени проводить? Вы зверніться в письмовій формі до керівництва, і ми розглянемо і в письмовій формі надамо по кожному питанню. Разом з митниками перевіряють стан розгляду однієї з декларацій. Вашому декларанту було направлено повідомлення про надання додаткових документів згідно статті 53. 19.03. У вас є 10 днів для подачі документів. У ТОВ «Вултекс-С» запевняють, всі необхідні документи вже надали. Сьогодні направили листи повторно. Керівництво компанії підозрює, митне оформлення умисно затягують, тому пишуть заяву до поліції. Якщо питання не вирішиться у найближчі дні, обіцяють перейти до радикальніших дій. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. На крилах надії. Благодійний концерт на підтримку Аріадни Денисенко, яка бореться із хворобою і потребує допомоги, влаштували у Сумах. За участі творчих колективів обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю. Підготовка до благодійного концерту у самому розпалі. Талановиті, активні, сповнені життєвої енергії та драйву. Малеча у яскравих костюмах та з вражаючим макіяжем рахує секунди до виходу на сцену. Я танцюю танець байкерів. Нам роблять стрілки, у нас ще будуть нарисовані губи. Я хочу скоріше виступити, і мені тут весело. Фантастично! Круто! Творчим життям дихають на повні груди і вже не уявляють себе без сцени. За все, чому навчилися, діти дякують улюбленим вихователям. У нас найкращі керівники і наш улюблений тренер Анастасія Юрівна. Ми найдружніші, це найкласний колектив в Сумах. Спасибо нашей Ирине Александровне за то, что она создала наш коллектив. За такие крутые танцы, за эмоции искренние. Очень классный коллектив «Росинки». И решила туда пойти. Вот до сих пор занимаюсь уже 9 или 10 лет. Везде выступаем, деньги собирали детям, очень много благотворительных концертов делали. Квитки на цей концерт розкупили майже одразу. Біля входу до зали благодійні скриньки, які швидко наповнюються. Сьогодні усі разом допомагають Аріадні Денисенко, своїй подрузі, яка замість танцю вимушена думати про лікування. Я лично занимаюсь Ариадной более 3 лет. За это время она себя показала достаточно старательным ребенком, очень хорошим танцором, очень способной девочкой. Хочется отметить, что она очень жизнерадостная, и у нее очень-очень много друзей в нашем коллективе. Каждый из нас ждет ее возвращения. Артисівці вірять, дівчинка обов'язково повернеться на сцену. Поки ж заради скорішого видужання Аріадни свою творчість дарують вихованці Центру позашкільної освіти. Обласний центр позашкільної освіти не лише підтримує і розвиває таланти, а й виховує гідних громадян України, справжніх патріотів, говорить Андрій Кисіль. Депутат обласної ради, який багато років підтримує сумське позашкілля, певен, милосердя формує людину і суспільство. Но возникает один вопрос. Почему сегодня государство не обеспечивает то, что оно должно? В сегодняшнее сложное время без взаимопомощи, без поддержки не обойтись. Всем миром мы помогали и помогаем армии, больным, обездоленным. Ребята, огромное спасибо. Спасибо вам, спасибо вашим родителям, что они действительно смогли возложить вот ту любовь, вот то милосердие. Допомога вихованців центру, їхніх батьків і друзів. 23 тисячі 200 гривень, зібраних під час заходу, передають на лікування дівчинки. Завтра буде новий день, в тебе буде все окей. Don't worry, be happy, be happy. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ. Альпінізм як спосіб життя. 24 березня клубу туристів скелелазів імені Євгена Абалакова виповнюється 56 років. З нагоди свята дитяча фотостудія «Ми» підготувала для абалаківців подарунок – фотовиставку під назвою «Там, де живе дружба». Для остановки нет причин, иду, пускай нельзя, и в мире нет таких вершин, что взять нельзя. Сьогодні у клубі «Абалаківець» займається понад 100 дітей у віці від 7 до 18 років. Загалом за понад півстоліття школу альпінізму пройшли тисячі юних сумчан. 4 з них нині майстри спорту, 2 міжнародного класу. Членами клубу є 200 сніжних барсів, підкорювачів найвищих вершин колишнього СРСР. Організатором і першим керівником клубу була Світлана Воль. Вже понад 30 років її справу продовжує Віра Паненко. Ми гордимося тим, що у нас діти не уходять швидко. Тобто приходять там в початку школи і до кінця залишаються. Тому тікучки немає і як такового кількості запредельного немає. Але через масові форми роботи, через масовий поход, через соревновання, через спортивні праздники проходить велике кількість людей. 13-річний Святослав займається в клубі близько 7 років. За цей час став переможцем клубних та учасником всеукраїнських змагань. Говорить, неодноразово підіймався на карпатські Говерлу і Петрос. Навчився гарно лазити, це мені допомагає на змаганнях, займати призові місця. Це підтримує мою фізичну форму, просто це цікаво. Треба багато тренуватись і не здаватись ніколи. Дитяча фотостудія «Ми» з абалаківцями співпрацює близько 2 років. Ми приходимо до них на змагання, фотографуємо, бо їхня діяльність – це дуже багато можливостей для фотографа. Тут і репортажна зйомка, і пейзажі, і взагалі живе спілкування дітей – це також дуже важливо. Ми хотіли підібрати роботи, присвячені горам і присвячені змаганням саме клубу «Абалаківець». На виставці «Там, де живе дружба», присвяченій 56-й річниці туристичного клубу, 21 світлина від 10 авторів. Це роботи, присвячені походам та змаганням клубу «Абалаківець». На цій фотографії зображений один із учасників змагань, і складності була єдина складність, там було достатньо темно, а такое, чтобы достаточно резкое динамическое фото сделать, нужно было выдержку поставить побольше. Окрім виставки, до дня народження клубу туристів-альпіністів його керівник отримає в подарунок 2 фотороботи від міського центру науково-технічної творчості молоді. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. Шевченко, Пушкін, Шекспір, Басьо. 21 березня відзначають Всесвітній день поезії. Свято натхнення та рими. Заснували його в 1999 році на 30-й сесії ЮНЕСКО. Про улюблених поетів та рядки, які запам'яталися, ми запитали у сумчан. Привет, ребята, сумчани. Значит, девушка, сегодня день поэзии, да? Сегодня модно и оденешь платьице. Смотри, не опоздай, лукавит мать. Хочу я, милая, тебе понравиться, но только ты не должна это знать. Смеются девочки, не в моде свататься, но каждая сватов ждет у ворот. Хочу я, милая, тебе понравиться. Ты тоже сватов не первый год, ждешь сватов не первый год. Искрятся звездочки, в глазах купаются, гармошка грустных песен мне не пой. «Хочу я, милая, тебе понравиться, назначено судьбой нам быть с тобой». Читал, очень много читал. Но я читал, в принципе, те самые, только детективы. Чейза, там, это самое. Ну так, поэзию я, ну как, ну помню со школы там. Ребенку на ночь читаю, все, кто вдохновляет. Мой брат, меня он перерос, доводит он до слез. Он говорит, что Дед Мороз совсем не Дед Мороз. Он мне сказал, в него не верь, но тут я вижу, открывается дверь, и кого ж я вижу? Вот он. Пам'ятаю багато, але декларувати не вмію. Не пам'ятаю. Склероз, 70 років. Нічого не пам'ятаю. Ми не місцеві. Ой, заповіт можу прочитати. А ну давайте. Як умруть, то поховайте мене, там говорить, серед степу широкого на Україні милій. Некрасове пам'ятаю, і Пушкіна пам'ятаю, і... С украинской Шевченко помню, Шевченко очень помню. Вышню знаю, Остапа Вышню знаю. И, ну, и знаю, стоят столы кленовые, хозяйка нагружай, поспела свадьба новая, под новую, Твардовский, по-моему, Твардовский. Урожай поспела свадьба новая, под пироги подовые, под свежую баранину, под пиво на льду, под золотую раннюю Антоновку. Но Некрасовым очень нравится Арина, мать солдатская. Чуть живые, в ночь осеннюю мы с охоты возвращались, до ночлега прошлогоднего, слава богу, добирались. Вот и мы, здорово, старая, что задумалась ты, кумушка, не о смерти надо? Или задумалась, брось, плохая эта думушка. Читает не, я слушаю. Мы сейчас любовные поэзии читаем, о. Да. Вот хай молодежь учится в нас. Які поэзии надо читать. Вот так. Я вас любил, люблю, любовь еще не угасла. Еще и любовь не угасла. 80 лет. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumi.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.